на готування. Часу нема. А в апетитної як курочка смачна. Ап! Апетитна. Ап! І готово. Лише той, хто не боїться пітьми, може світити і світитись. Гол!
На готування часу нема. А в апетитної як курочка смачна. Ап! Апетитна. Ап і готово. Лише той, хто не боїться пітьми, може світити і світитись.